У стінах цього навчального закладу кожен другий учень старших класів вже визначився зі своєю майбутньою професією. І це не дивно, адже у плановій роботі Красноармійського навчально-виховного комплексу учні, починаючи з 8 класу, пишуть науково-дослідницькі роботи. У 9-му їх презентують, а в 10-му захищають на рівні міста, області, а то й всієї України. Главная задача такой вот работы Мановской в нашем учебном заведении – это целенаправленное определение профессиональной будущего ребенка. Благодаря Мановским работам наши ребята имеют возможность посетить многие конференции научно-практические молодых исследователей и молодых науковцев. Олена Ковальова бере участь у конкурсах дослідницьких робіт вже не вперше. Більш того, обдаровану дитину помітили в області та запропонували навчатися заочно у Київській школі Малої академії наук. Олена мріє бути лікарем, тому вибір теми дослідницької роботи не випадковий. Школа мені дала такі знання, що я могла їх показувати на всеукраїнському рівні. Захищала роботу по екології, це в 9-10 клас, а в 11 класі я захищала роботу в секції валіологія. Десятикласник Микола Байдиков досягнув успіхів у багатьох науках. Хлопець мріє працювати у сфері інформаційних технологій. Улюбленій науці приділяє багато часу. Про відпочинок поки і не мріє. На етапі розрахунку роботи я зайняв третє місце. Я писав роботу по інформатиці разом з нашим вчителем Дергилєвим Михайлом Юрійовичем на тему криптографія. Тобто ми ісследували всі історичні шифри, також саму криптографію, як вона розвивалася, що мінялось, що створювалось. І вже на основі вивчених даних ми написали свої програми шифрування і дешифрування даних. А от Антоніна Трофимчук нещодавно повернулася із регіонального конкурсу науково-дослідницьких робіт. Недавно я їздила в Краматорськ, в Донбаську академію машиностроєння і зайняла перше місце по мановській роботі секція правознавства. Це була дуже цікава робота, так як з нами працювали професіонали. Була цікава тим, що ми могли услышати не тільки свої плюси своєї роботи, а також і мінуси. Критика – це дуже цікаво і полезно. Але більш за все київських науковців вразили дослідження дев'ятикласниці Юлії Сердюк. Результат її роботи з хімії викликав у столиці сенсацію. Серед 250 учасників вона зайняла третє місце. Що запропонувала Юля та як її розробка може покращити життя українців, дізнайтесь з програми «Новий погляд».